Коли народився Господь, почалась нова ера, нова епоха. Після народження Ісуса Христа з'явився шанс всім людям отримати прощення. Ну, хто з нас не потребує прощення? Хто з нас не потребує прощення? І з народженням Ісуса Христа з'явився цей шанс. Сьогодні ми вчора розглядали саме Різдво. Багато було слів сказано про те, як Господь прийшов у світ. Сьогодні я хотів подивитися на Ісуса Христа через три Євангелії, в яких написано, описано пророцтва, описані сам процес народження, де це було, як, що перед цим було після народження Ісуса Христа, які події були самим немовлям, людиною, як Бог втілився в це немовля через Марію, як вони йшли в Єгипет, потім верталися, які переслідування були, як він виріс, як він досягнув 30-річного віку, щось нове почалось в його житті. Вчора ми згадували також і про Йосипа, його батька тілесного, який виховував його всі роки. І згадки про нього йдуть до десь 12 років, де в Біблії згадано, як вони з сім'єю йшли в Єрусалим поклонитись Богу, і як вони забули там його на один день про Ісуса Христа. Потім про Йосипа вже не згадується. Я вчора якраз і говорив про те, що дивна виникла єресь, що Йосип старий, що Йосип старенький. І ця єресь виникла через 500 років після народження Ісуса Христа. А сьогодні я хотів дивитися разом з вами коротко. Подивились ми на такий аспект, як Ісус Христос, Він народився, воплотився. Він не просто народився, як всі кажуть сьогодні, немовля, дитинка Ісус. Так, Він народився як дитина, але Він не був тою дитиною. І в той же час, якийсь наче нонсенс, Він був 100% Богом і 100% людиною. Як це таке можливо? Ми знаємо, що Боже Слово говорить, що тіло наше, ми, людина, з чого складається дух, душа і тіло. Тіло, зрозуміло, яке ми отримуємо при народженні, але Бог каже цікаву річ, що дається людині дух від Бога, і вона стає живою душею. Колись Адам, сотворений Богом, лежав, і Господь каже, і вдумав в ніздрі його дух свій, і став Адам живою душею. А потім такий нюанс, для нас так всіх дуже цікавий. І забирається дух Божої людини, не коли швидка невчасно приїхала, не коли щось на голову впало, чи інфаркт, інсульт, чи ще щось, зараз війна, хлопці гинуть. А каже, коли дух Божий забирається в людину, вона стає знову тою землею, тим пилюкою. І каже, без волі Божої нічого не станеться. Ніхто не може вплинути на моє життя до тих пір, поки те, що призначено Богом. Ніхто цього не знає. І слава Богу, що ми не знаємо, коли прийде наш день останній. Дивіться, як змінюється життя людей, коли їм якийсь лікар каже, тобі залишилось півроку, чи там місяць. Людина змінюється кардинально. Він переосмислює все життя. Хтось починає себе жаліти, хтось плакати, хтось навпаки тверезо думати, що ще зробити, встигнути. І от Ісус Христос, Він прийшов як Бог в цей світ.
Він прийшов як в тіло тої дитинки. В Біблії дуже просто і написано, коли Ісус говорить з батьком в молитві, Він каже, ти плоть, тіло дав мені. І це не наче глибоко щось духовно, але ми подивимось, давайте відкриємо місце з Біблії. Дуже прекрасно. Опис Ісуса Христа, Євангелія від Івана, перший розділ, перший вірш. Його, напевно, на пам'ять всі знають, тому що перед хрещенням, коли проходили перші кроки у Христі, всі читали це місце. І тут говориться про Ісуса Христа як про Слово. І написано, спокон віку було Слово. Як це спокон віку? Коли віка наші почались, коли історія Всесвіту, матеріального світу, коли історія Землі почалась, то ще до того було Слово. Існував Ісус Христос. Спокон віку було Слово, і Слово було Бога, і Бог було Слово. Бог той вічний існував ще до початку існування нашого Всесвіту, нашого матеріального світу, планети Земля, нас самих, наших прапрапрапрапрабатьків. Воно було, другий вірш, не наче така крапка йде, воно було спокон віку. Якщо ніхто не зрозумів в першому вірші, то він каже ще раз. Воно було спокон віку, а не народився Ісусик маленький в яслах. І кажуть, що Марія стала Богом матір'ю. Вона родила Бога. Та він існував ще задовго до існування прабатьків Марії. І далі третій вірш каже, все через нього повстало. Весь Всесвіт Ісус сотворив. Землю, небеса, зірки, вода, яка є в нас, людей самих, тварин. Ісус сотворив. Бо каже Слово, третій вірш, через нього все повстало, і ніщо, що повстало, без нього нічого не було. І четверте, життя було тільки в нім. А життя це якраз і є цей Дух Божий, який дається всьому живому. І тваринам, і людинам, і рибам, і пташкам. Все має цей Дух, який дає життя від Бога. І життя було в ним, а життя було світлом людей. Світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його. І далі йде вже опис про предтечу. Предтечу, або ж його називають того, хто був посланий перед народженням Ісуса Христа, щоб попередити світ. Не просто дитинка народиться в хліву. Хоч ніде не написано, що в хліву народився Ісус. Прочитайте в Біблії це. Там написано, що його в ясла поклали, в годівницю для худоби. Але ніде не написано, що це хлів був. Ну це так, інформація для розвитку. Дослідження Біблії. І от, давайте 10-й вірш, вибачаюсь, 11-й, 12-й вірш. Всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять в ім'я Його. І оцей вірш, неначе як крапка далі відносини того немовля, що народилось Ісуса, того, хто прийшов в цей світ, Бога, Творця Всесвіту, з людьми, до яких він прийшов, яке тіло він війшов, для чого він війшов. І тут описується, всім, що прийняли, увірували в нього, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у ім'я Його, що не з крові, не пожадливості тіла, ані пожадливості мужа, але народились від Бога. Слово сталось тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди. Ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця,
Слово стало тілом і перебувало між нами. Знов-таки, не Ісусик, дитятко маленьке, про яке сьогодні всі говорять, а Слово Бог став в тілі і перебував між нами. Це щось інше. Коли ми говоримо, просто в яслах лежить дитинка, ну що ця немічна дитина може зробити? Ми самі були дітьми. Наші діти, ви бачите дітей своїх немічних, що воно може зробити? Ну хіба що його подарувати, якісь подаруночки, хіба що його поласкати, підзахистити. Те й робила Марія і Йосип з Ісусом, коли він був маленьким. А для чого? А тому що Бог призначив так, що Ісус повинен був пройти шлях земної людини. І написано, подивіться, і написано, що він перший прийняв плоть від Діви Марії. Друге, він як народився в іудейському суспільстві, в сім'ї іудеїв, він на восьмий день був обрізаний по закону Авраама, Мойсея. Потім його принесли в Єрусалим для молитви посвячення. Його посвятили. Потім в 30 років він був охрещений Іваном Хрестителем в річці Йордан. Після цього він, написано, введений був в пустелю, де 40 днів його спокушали дьявол. Він не їв, не пив, постився. І, написано, перебував серед звірів. Пустеля, ніч, звірі. І, написано, і ангели служили йому там. Він був слухняний. Коли його загубили, там 12 років, і написано, він повернувся додому і був слухняний у батьків. Він терпів від спраги й голоду. 40 днів спокушав його дьявол, за тих днів він нічого не їв. І закінчились дні, він голодний був, зголоднів. Дехто каже, що Ісус Христос є Бог. І коли він на хресті висів, він не відчував болі, він Бог був. І коли він там страждав, неначе десь, він не відчував, він же Бог. Ні, він був людина, яка пройшов через всі ці страждання. І він такий же самий голод терпів, як і ми терпимо, і спрагу терпів. І дивіться, написано Матвія 8.20. Матвія 8.20 написано, він не мав іноді навіть де переночувати. Коли ми не десь їдемо і не маємо де переночувати, знаєте, які то відчуття і який дискомфорт дає тобі в житті. Він не мав навіть де переночувати, промовляє до нього Ісус. Мають лисиці, нори, гнізда небесні, пташки. Син людський не має де й голову прихилити. У нього були такі ж самі емоції, як у нас. У нього і гнів був, у нього і радість, у нього і сум, і співчуття. У нього і сльози були, коли він за Лазарем плакав. У нього все. І хтось казав, як він любить його. Він як людина і любив його. Він любив і маму свою, і батька свого. Він був як людина, з маленькою різницею від нас. Він не грішив. І це дуже цікаво, для нас це дивно. І ми це не можемо зрозуміти, і тому стільки єресів війшло в світ. Як це не грішити? Як перше, що я згадую про себе, десь 3-4 роки, як ми з сестрою двоюрідною згрішили. Вкрали у дядька якесь бляшану коробочку, бо там були колись якісь ці цукерки, і вона дуже гарна була. Ми прийшли в гості і вкрали. Нам так сподобалось воно. І ми розуміли, що ми не то щось робимо, хоч нам ніхто не казав. Потім нас зловили, вичислили, бо там якісь були голки, нитки. А то я в гостях у бабуні був, в селі, а то голки, нитки таке потрібні. Звідки це було? Перше, що дитина зробить в житті, це або збреше, або вкраде. Брехня буде маленька, вкрав пиріжок у мами. Є, брав, не брав, не брав. Хто тебе заставляє брехати? І ти знаєш, що ти не брав, кажеш. Оце єдине, що він не робив. Ми не можемо зрозуміти, як це. Адже це для нас природне. Тому що Слово Боже говорить, що
від Адама переходить до нас. Оце спадковість гріха. І це не від нашого бажання, не від того, які в тебе батьки. Колись цікаво таку статистику дивились. Люди, які нап'ються алкоголем, будь-то академіком, міністром чи бомжем, я не знаю, вже зовсім людина там під смітником. Коли вони нап'ються, вони говорять одною мовою, одними словами, одні думки у них. Ти мене вважаєш, хоч ти міністр, президент країни, хоч ти бомж. Д'явол входить в той гріх. Подивіться, як просто людина влаштована. І в той же час, його, дивіться, продовжимо далі. Його шукали, переслідували. Пам'ятаєте, скільки разів його шукали, переслідували. Він, написано, ухилявся від них. Згадайте Давида, 150 псалмів. І більшість із них він говорить про що? Про те, як його Саул з цілою армією шукав, переслідував, як Давид ховався в печеру, як він там різні ситуації попадав, що міг вбити того Саула, але він не пішов проти того, щоб помазанка Божого торкнутися. Ісус Христос проходить те ж саме. Він втікає, він ховається. Перед своїм схопленням він ночує де? В саду, між кущів, з учнями, в Гефсиманському саду. І дуже цікавий момент ще, що 30 років життя Ісуса, до того, як Він прийняв хрещення, вони майже не описані. Це дуже дало багато всяких дописів, їх називають апокрифічні книги, неканонічні, в яких стільки напридумувано, що там робив Ісус, ну там трилери описані. Але для чого Бог не дав опис його життя ці 30 років? Знаєте, я думаю, що він не хотів просто дати хронологічний опис життя людини Ісуса із Назарета, якого батько Йосип і мати Марія. І він жив тоді, там вчився, там робив щось. Ми знаємо про нього, що до 30 років він працював разом з батьком як столяр. Робив щось по дереву. Батько його був столяр. І на цьому все. Те, що він був слухняним. Напевно, Бог хотів, щоб ми більше подивилися на те, які рішення він приймав. І хто ж він був справді. Тому що потім йде опис. Більше 300 пророць старого заповіту всі збулися. Про його народження, про пророцтва про народження і його, і Івана Хрестителя, як предтечу його. І про мати його, і про його потім хрещення, і про його розп'яття, і де він буде розп'ятий. І між ким, між двома злочинцями. І це було за сотні-сотні років сказано. І місце народження, і дитинство в Єгипті було, і ціль смерті, і зрада Юди, і розп'яття, і воскресіння. Це все було пророковано за сотні років, за тисячі до його народження. І такий висновок маленький. Якщо все, що ми зараз чули, що Ісус говорив сам про себе, що Він є Месія. Месія, тобто Христос. Христос. Якщо Він Месія, Бог, посланець Божий, який прийшов в цей світ. І два варіанти. Це правда або це неправда. Дехто каже, це неправда. Месія євреїв ще повинен прийти. Традиційні євреї, вони очікують приходу Месії. Вони кажуть, от він повинен прийти.
Але якщо це неправда, і Ісус Христос, який сам про себе говорив, що Він Син Божий, що Він Месія, і Він говорив це, знаючи, що це неправда, то Він брехун. Може, Він був просто обманутий. Може, йому хтось розказав, що ти такий пророк Месія, і він просто обманутий. Тоді він нічого не міг зробити. Це був би такий балабок, який ходив і казав, я. У нас депутатів багато кажуть, що там, що вони якісь великі щось зроблять, коли особливо вибори. Потім нічого в них не виходить. Але він все, що говорив, все сталося. Він наказував морю, він наказував вітру. Природа корилась йому. Море втихало, вітер затихав. Він наказував невидимим силам демонічним. Біси виходили з людей, люди ставали здорові. Хвороби зникали. Лазар помер, 4 дні мертвий, лежить, уже воняє. І він виходить цілий. В нього якийсь метаболізм пішов, змінилось все тіло, відновилися ті мозгові клітини і в цьому організмі, що вже гнило було. 4 дні труп. В нього надзвичайна була сила. І він каже, він проповідував, говорив, як той, хто має владу. Він не був брехуном. Правда? Але тут такий дружик, далі йде варіант. Якщо він говорив, що він є Бог, і сьогодні ми всі ходимо і кажемо, Христос народився, і дружньо відповідаємо, славімо Його, то ви приймаєте Ісуса Христа як Бога, як Творця Всесвіту, як того, хто дає життя. Якщо так, то це Слово Боже говорить, що ви отримали владу називатись дітьми Божими. Якщо ж ви просто, вам подобається оця атрибутика, віночки, свічечки, шопки, кутя, пампухи і ще 12 страв, і ви не приймаєте його як Бога, ви не розумієте, що він і хто він і для чого, і кого ми сьогодні святкуємо, яке свято, народження Ісуса Христа. Що це означає? Вчора ми говорили, що ці віночки, які на дверях висять, їх би не було, якби не було цього вінка. Із терна зробленого. Його страждання, на які він прийшов, ця дитина народилася. А ці страждання потрібні були тільки для одного. Щоб взяти твій і мій гріх. І дати прощення. А це дається тільки тим, хто щиро вірує в нього. Якщо ви не віруєте в нього, не увірували, сьогодні той момент, коли щиро сказати, Господь, я хочу, щоб ти мене простив і очистив. Я потребую тебе. Я, може, до кінця не буду все розуміти за життя цього. Але долю секунду, як я зустрінусь з Господом, я все зрозумію. Слово Боже каже, не задасте ні одного питання, коли станете поруч зі мною. І зачитає слово, яке говорить Господь про нас. Дуже цікаво слухати, коли про тебе говорять люди, правда? Коли вони тебе не бачать. Хтось спілкується, да, про тебе. І ти чуєш, як про тебе говорять. І отут передана розмова Отця з Сином про нас. Молитва Ісуса Христа в Гефсиманському саду до Отця про нас. Про тих, які жили, і про тих, які будуть жити. Євангелія від апостола Івана, 17 розділ. Починаючи з 2-го вірша,
іде опис того, якою владою і хто такий Ісус Христос. Бо ти, Отець, дав йому владу над тілом всяким. Тут ми починаємо усвідомлювати, хто має владу над моїм тілом. Сьогодні ранком ми молились за братів, сестер, служителів, які на 9 годину прийшли підготуватись до служіння, молитись. І там десь, я не пам'ятаю, 5 чоловік чи 6 чоловік просили молитись за них, бо хворіють. Бо ти дав владу йому над тілом всяким. У кого влада над моїм тілом? Пташиного грипу? Насморк? Бронхіт? Ні. Того, хто хвилям вітру каже, замовкне і замовкає. Щоб він дав життя вічне всім їм, яких ти дав йому. І тут ми переходимо на інший рівень. Ми говоримо вже про майбутнє, твоє і моє. Про майбутнє всіх людей. Тільки він один може дати життя вічне, або ж життя у вічності, або ж прощення гріхів, тому що ніщо грішне не війде у вічність, в присутність Господа. Інколи дивишся фільми якісь по телевізору, і там якісь, вибачте, кончені злодії вбивають один одного і кажуть, до зустрічі на небесах, або йди в ад там, або на небесах, зустрінемось. Слухайте. Тільки один, хто дає той вхідний білет на небеса, тут написано, він дав життя вічне всім, яких ти дав йому. Життя ж вічне, третій вірш. Що таке життя вічне? Це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, Месію, що послав ти його. І далі Господь уже, Ісус, каже до Отця, я прославив тебе на землі. Довершив я те діло, яке дав мені виконати. І коли чуєш сьогодні Ісусик маленький, а Він каже, я прийшов сюди виконати, я довершив, я виконав. Як часто ми не бачимо того, що буде попереду, ми хочемо зараз побачити все, що буде завтра, через місяць. Ну сьогодні ж в мене ж ситуація, в мене якісь обставини, в мене сьогодні чогось нема чи є. Нас іноді більше ми падаємо, коли у нас щось є, аніж коли нема. Бо коли нема, ми починаємо молитись, правда? А от коли є, ми починаємо падати і кажемо, ну нічого. Але це запущений якийсь процес також. І отут, що ти дав мені виконати, я хочу вам дати таке підбадьорення. Якщо ти не бачиш в своєму житті, що тобі далі, як рухати, що робити, перше, це треба молитись, щоб Господь тобі відкрив. І це не пусті слова молитись. Ну, я буду за тебе молитись. Добре, добре. Моліться за мене. Добре, буде молитися. І ніхто не молиться. Це те, коли ти сам починаєш молитися. Це коли ти береш піст. Скільки хто хоче, може. Мене часто питають, а наскільки брати піст, щоб отримати відповідь? Я завжди кажу, наскільки важливо питання в тебе, тобі. Як воно неважливе, можна поститись. Воно тобі важливо, ти сам будеш поститись, молитись, якщо от хочеш отримати відповідь від Господа. І далі. Десятий вірш. І тут стає зрозуміло ще одне. Все моє, то твоє, а твоє, то моє. Я прославився в них. Ісус Христос, коли Він прийшов сюди на землю в вигляді дитини, в тіло дитини,
Він володів і далі Всесвітом, тим матеріальним, який він сотворив. Він володів над всіма силами природи і над всіма творіннями. Бо далі він каже, хто увірує, послухайте, хто увірує в Сина Божого, того Ісус бере в свою руку і доведе до кінця життя. Ніхто не може вирвати з Його руки нас. А далі він каже, мій батько взагалі більше всіх. І з руки батька ні одне творіння не може вирвати нас. Коли ми щиро кажемо, Господи, прости мене грішного, каюсь, прийми мене і веди мене по життю далі. З руки батька, каже, ніхто не може вирвати. Ні одне творіння. Всесвіт. І каже, все моє – твоє, а твоє – то моє. І далі. 14-й вірш. Я їм дав твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. І не благаю я, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти їх істиною, правдою. А істина – то твоє слово. От воно твоє слово. Істина. Як на світ ти послав мене, так я на світ послав їх. Отець послав сина свого. Івана 3,16, пам'ятаєте? Отець послав на смерть свого сина заради мене, щоб мені не вмирати і не отримувати покарання. І 21-й вірш, такий підсумок. Це вже про нас. Це вже про нас, як нам жити. Людям, які вірують в Ісуса Христа, християнам. Служителям, які служать Господу. Іноді дивишся, християни, лебідь, рак і щука. Кожен хоче щось своє на своїх умовах. Мені це вигідно, мені це не вигідно, а я так буду, а я так не буду. А я тут можу, а я тут не можу. І от дивіться, що Господь каже до Отця. 21. Щоб були всі одно. Як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Щоб одно були вони в нас. Щоб увірував світ, що мене ти послав. Щоб були одно. Далі Ісус каже потім. В одному дусі, в одному розумінні. Одну ціль мати. Далі там ще перша церква тоді. Взагалі написано, вони все спільне мали, будинки, все спільне. Як сьогодні ознака така в Ізраїлі є кібуци. Чули, так? Це щось потім комуністи хотіли побудувати колгоспи, зігнати всіх в купку, але зразу всіх все забрати і там в колгоспі давати по чуть-чуть всі. В кібуцах це люди приходять і працюють разом на спільний цей колектив. І кожен отримує, що йому потрібно для життя. Це такий принцип перших християн. Отож, щоб всі були одно, ти в мені, я в тобі, а вони в нас. Отут крапка така. Як це я можу бути між отцем і сином там? Як це святеє святих, де Бог творець і його син, свята трійця. І він каже, для мене людини, як якась єресь, що я можу сказати, що я стаю частиною трійці? Ні. Але він каже, де я, щоб були й вони, хто? Ті, хто вірують, Сина Божого. Де ти проведеш вічність? Головне питання, де ти проведеш вічність? Життя це закінчиться, рано чи пізно. Ці 60, 70, 80 років. А в кого й раніше. І Господь каже, я хочу, щоб вони були коло мене, між нами. Ви уявляєте, де це?
Господь сказав, не уявляє ні в мене око, ні вухо, не розуміє, що Бог приготував тим, хто любить Його. 24. Бажаю, Отче, щоб і ті, кого ти дав мені, там зо мною були, де знаходжусь я, щоб бачили славу мою, яку ти дав мені, бо ти полюбив мене перше закладем світу. Амінь. І тут можна просто сказати, Христос народився, славімо Його, заспівати пісню, Діва Марія в Вифлеємі народила сина. Але коли подивишся з цієї точки зору, а що ж це відбулось не в Вифлеємі, не в Юдеї, а що це відбулось в Всесвіті, поза нашим, отими показують телескоп Хаббл на орбіті фотографує якісь нові там за мільярди світових років сузір'я, якісь галактики. І от за цим всім, за цим матеріальним світом, Господь каже, що земля – це підніжок ніг моїх, це щось таке малюнке. А всі галактики, все Він в руках тримає, Він більше всього того. І от там щось стало, що звідти, на ту землю, яку їй не видно навіть на карті зіркового того неба, в ту Юдею, в Вифлеєм, прийшов Син Божий. Тобто це розуміння того, що ж відбулося. Між іншим, я позавчора, коли читав, молився Слово, і вночі мені Бог показав цікаву історію, не історію, цікавий факт, який я ніколи не дочитував. Скажіть, будь ласка, як часто ви читали Матвія 1? А хто знає, що там Матвія 1? Ну, можете відкрити, подивитися. А що ж Матвія 1? Родовід Ісуса Христа. Якось фільм «Неуловимий мститель» чи як воно там, «Нове приключення». Там в якомусь музеї хтось сидить, щоб затримати когось, і він перераховує цей родовід. Той народив того, той того народив, а той народив того, а той народив того. І так довго-довго він читає, розказує. І коли ти читаєш, Соломон народив Воза, Вод від Рафи, Воз народив Йовіда від Рута, Йовід народив Єсея, Єсей царя Давида. Знайоме щось. Давид Соломона, за Соломоном Раам, Авій, Асаф, Йосафат, Йорам, Озія. І таке пусте, наче перерахування. Але тут в кінці є цікавий нюанс, де говориться, що а всіх поколінь від Авраама, 17 вірш, до Давида, 14. Від Давида до Вавилонського поселення 14 поколінь. Від Вавилонського поселення до Христа 14. Тобто від Авраама до Ісуса Христа народження, а Ісуса Христа народження було 2000 років назад, від Авраама до народження Христа пройшло 42 покоління. Той народив того, той того. 42 покоління. Можна приблизно порахувати. Але далі ми, коли читаємо в Євангелії від, де ще є перелік родословної Ісуса Христа, хто знає? А? Ну, скоренько, хто скаже? Луки? Чи де? Ніхто не пам'ятає? Батько, отець, мати. О, тобто сестра Іра каже, що ще є в Євангелії від Луки. Але там цікавий момент, що в Євангелії від Луки йде вже до Адама родовід. Євангелія від Луки, 3 розділ з 23 вірша. Сам Ісус, розпочинаючи, мав 30 років,
бувши, як думано, сином Йосипа, Ілія, і далі перерахування йде, на 34-му вірші кажуть, син Авраамового, і далі йде, і 38-й вірш, син Еноса, син Сито, син Адама, і далі тире, сином Божим. Тобто ми тут побачили, я порахував, 19 поколінь від Адама до Авраама. А всього, якщо скласти, то виходить 61 рік від заснування людини на планеті Земля до приходу Христа прийшов 61 рік. Взяв я потім калькулятор, тут кажуть, що не можна рахувати. Хто пам'ятає, який рік по єврейському календарю? Який там? 5000 чи скільки? 5900 чи 600? Ну дивіться, я взяв середній вік, 50 років, ну статистично, помножити на ці всі вийшло 5060. Якщо середній вік десь 60, то 5676. Це якраз то, що сьогодні показує єврейський календар. Якщо середній рік 60 років, це 5676 років. Ну, якщо 70, то буде 6000 з копійками. Подивіться, дивлячись на оці роди, можна приблизно вирахувати, а скільки ж існує рід людський від Адама. Хто казав одне, хто інше. От ви самі можете перевірити. Якщо один, як тут, один за одним, кого хто народжував. Адам народив Сіма, да? Бо Каїн йшов в сторону і Авель. І далі, і аж до Ісуса Христа. А Ісуса Христа 2000 років плюс. Ну, 2016. І виходить, десь біля 6000 років люди існують на планеті Земля. Позавчора я дивився також одну передачу із креаціонізму. І там цікаві якісь математики розраховували, а що якби еволюція була дійсно правда? Хто бачив фільм «Мільйон літ до нашої ери»? Як люди майже мільйон років назад з динозаврами там щось воюють, з різними циклопами. Так от, один із тих математиків, креаціоністів, взяв і порахував, якби історії людства було не 6 тисяч років, а 25 хоча тисяч, не 100 тисяч років, не мільйон, а 25 тисяч років, то той приріст, який йде людей, враховуючи війни і все інше, то там уже немає такого числа, а там написано щось 10-25 степені помножено на то. Це стільки людей було б на планеті Земля. Тобто це не секстильйони, чи які там назви вже цих, я їх навіть не знаю, так. Не мільйони, не мільярди, ні, а 10-25 степені помножено на щось ще. Це нонсенс. А якщо взяти, що дійсно 6 тисяч приблизно, то ми виходимо на ці 7-8 мільярдів людей, які зараз існують на планеті Земля. Тобто наука про це каже. Кажуть, Біблію не можна наукою доказати. Будь ласка. Ще вам останнє на різдвяний день. Сонце. Сонце від сонця нікуди не дінемо. Сонце біля 400, навіть більше років назад, 500 років і ще років, тисячі. Астрономи перші, які досліджували зірки, планети, побачили, що Сонце вигорає, його діаметр зменшується. І його зменшення, я забув, чи то метр в рік, чи метр в день, я вибачаюсь, не пам'ятаю. Але вони зробили таку ж саму пропорцію. Якщо нашій планеті Земля приблизно 6 тисяч років, то якщо вигорання стільки-то в один день, то це треба додати до того діаметру.
яка б температура була на землі. І якщо взяти хоча б 20 тисяч років, то в нас би на землі температура була більше 400 градусів. Ну, якщо сонце було 400 років таке, потихеньку вигоріло до сьогоднішнього, то 400 років назад повинна була температура на землі бути 400 і більше. А за такої температури нічого, ні живе, ні вода не втримається. Висновок. Бог зробив таке сонце і нас помістив в планеті Земля так далеко, на такій орбіті, що ми маємо цю комфортну атмосферу. Навіть враховуючи те, що сонце вигорає, воно на нас ніяк не впливає. Так що, я знаю, що Ісус Христос, який народився 2000 років назад, це Син Божий воплотився в тіло, яке Бог через Марію дав йому. І сьогодні ми можемо подякувати Богу за те, що Ісус Христос, пройшовши шлях земний, випробував, як жити людям на світі, випробував, що таке горе, що таке радість, що таке хвороба. І написано, Він знає, як тим, хто потребує, допомогти. Хто потребує сьогодні допомоги від Бога? Кому потрібне зцілення? Хто хворіє? Давайте встанемо зараз для молитви. Якщо ви потребуєте зцілення вашого тіла, сьогодні багато людей хворіють.